вечір. Програма «Радіо Майдан». Сімейний лікар в прямому ефірі на каналі «Кіровоград» і в ефірі обласного радіо «Скіфія Центр». Сьогодні ми говоримо з моїми гостями з товариства з обмеженою відповідальністю «Український центр томотерапії». Це Віталій Цимбал, лікар УЗД діагностики. Добрий вечір. Вечір. Та Олег Горошенко, завідуючий діагностичним відділенням «Українського центру томотерапії». Добрий вечір. Добрий вечір. Так, у нас сьогодні технічна проблема на технічній проблемі, тому прямо ефірних телефонів не буде саме через те, що вони не працюють, я їх називати не буду, але у нас залишається резервний канал зв'язку, це телефон для СМС, тому хто буде, хто захоче поставити якісь свої запитання, він може надіслати СМС на телефон 063-270-96-76. Тільки наголошую на тому, що це звичайна мобілка, вона не під'єднана до техніки, вона не зможе вивести дзвінок в прямий ефір, тому тільки для текстових повідомлень. Отже, для СМС-запитань я повторю номер телефону мобільного, для того, щоб ви могли надіслати СМС із репликами або із запитаннями. 063-270-96-76. Також нагадую про існування електронної скриньки sagaradiosobachka.ukr.net. Повторю адресу sagaradiosobachka.ukr.net. Це для планових питань, тобто, якщо у вас є якісь пропозиції, побажання стосовно тем, можна надсилати. Знову нагадую про існування групи «Хоспіс Кіровоград» або «Життя без болю». Група, яка створена для пацієнтів паліативних, яким потрібно призначати знеболення, яким через якісь причини не призначається відповідне знеболення. Цю групу можна знайти в мережі Facebook або скористатися номером телефону волонтера цієї групи. Номер телефону такий 095-025-96-91. Повторю номер телефону волонтера групи «Хоспіс Кіровоград» або «Життя без болю» 095-025-96-91. І, до речі, у нас не вийшло зробити черговий раз стрім в Фейсбуці, але я тут собі подумав, що якщо є бажання, окрім смс-ок, ви можете надсилати мені, Андрій Гардашніков, знайдете українською мовою, особисті повідомлення. І, в принципі, я думаю, що в мене буде можливість прочитати саме повідомлення від вас із запитанням. Це також можливо. Тому, якщо буде бажання, будь ласка, надсилайте, спробую слідкувати за своєю сторінкою в Фейсбуці і відповідати на ваші запитання, якщо вони є. А ми, власне, колеги, продовжуємо відзначати, ледь не сказав святкувати, да, Міжнародний день боротьби проти раку або Всесвітній день боротьби проти раку, який, власне, 4 лютого. На минулій своїй програмі в четвер ми говорили з фахівцями з Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. І сьогодні ми продовжуємо говорити, але в розрізі саме діагностичних можливостей Українського центру томотерапії. До речі, хотів би вас привітати з тим, що ось я бачив в дописах на Фейсбуці від Сергія Петровича Одарченка і від Степана Івановича Крулько, що в Український центр томотерапії визнаний, увійшов в п'ятірку кращих, да, за МР діагностику, да, МРТ. Ну, діагностична служба там КТ, МРТ центри України, так, ми в Україні п'ятірка кращих. Дякую, ми стараємося. Вітаю, да. Дякую. Мені особисто дуже приємно було це побачити, почути. Я навіть репостнув на радостях. Але тепер від таких привітальних слів до серйозної розмови. Да? Взагалі, які можливості для того, щоб запровадити ранню діагностику в Українському центрі томотерапії існують, як в розрізі УЗД технології, да? УЗД діагностики? Ну, спочнемо, я думаю, з УЗД і продовжимо. Якщо ми почнемо з УЗІ. Начнем с, банально со скрининга. Да? Все слышат скрининг, диспансеризация. То есть это комплекс мероприятий, который направлены на раннюю диагностику заболеваемости. Соответственно, снижение смертности и выявление на ранних стадиях рака. То есть рак, как мы все знаем, не болит, естественно. Поэтому найденное образование болит, но поздно, когда уже поздно, на поздних стадиях. То есть основная задача, в принципе, от ранней диагностики найти вот то вот маленькое, вот то нехорошее, которое можно убрать на ранних стадиях, когда нет ни метастазов, когда не болит, оно не беспокоит, и его благополучно можно убрать, сохранить этим время, деньги, соответственно, потому что и нервы. И свои, и родственников. В плане УЗИ-диагностики в центре томотерапии, еще раз повторюсь, у нас
один из ведущих производителей, это Тошиба Аплио, экспертный класс со всеми функциями, с эластографией. Мы проводим все виды биопсии, начиная от тонкоигольных, щитовидные, молочные, заканчивая большими, и печень пунктируем, простаты, все это мы уже довольно-таки вышли на хороший уровень, наработали довольно-таки большую базу пациентов. Соответственно, про КТ-диагностику и биопсии под КТ, наверное, Олег лучше расскажет. Основной диагностической ценностью УЗИ обладает в исследовании щитовидной железы, молочная железа, как второй кит, естественно, основной – это маммография. До сих пор остается во всем мире основной скрининговый метод – это маммография. Поэтому акцентирую на этом внимание. После 40 лет маммография обязательно. Потому что приходят, УЗИ сделали, думают, достаточно, все, развернулись, ушли. Мне на маммографии не надо. На УЗИ сказали, УЗИ мне сказал, все хорошо. Комплекс мероприятий состоит, если мы по молочной, так быстренько, кратенько скажу, это консультация маммолога, УЗИ молочной железы и маммография. Если до 40 лет достаточно УЗИ молочной железы и консультации маммолога, это обязательно, независимо от результата УЗИ, то после 40 уже раз в 2 года надо делать маммографию, после 50 желательно бы ежегодно делать. Но опять-таки есть группы риска. Я бы навіть сказав, не бажано, а саме обов'язково треба робити. Після 50 років, все ж таки, на то він і скринінг, да? Що він виявляє да. той рак, який є. Не турбує зовсім і зовсім да. себе ніяк не проявляє. Тобто це зарекомендована методика во всьому світі, це номер один, це маммографія після 40. Звісно, зараз рак помолодів і доволі-таки часто приходять, ну, можна сказати, дівчатки, навіть 24-25 років вже не новість. Увидеть рак молочной железы. Щитовидная железа еще помолодела, там, начиная с 15 лет уже бывает, приходят с раком щитовидной железы. Если щитовидной железой довольно-таки границы временные отсроченные, рак щитовидной железы можно наблюдать довольно-таки длительный период. Да, то по молочной этот период еще короче. Но, тем не менее, когда приходят люди с 3-4 стадии, говорят, у меня появилось месяц назад там, или два, естественно, ну, появилось не год и, наверное, даже не полтора, а еще раньше. То есть основная задача – это найти раньше. И точно так же, если касаемо УЗИ по молочной, по щитовидной, биопсия как основной метод диагностики, основной метод верификации. Без этого онкологии подтвердить либо доброкачественно, либо злокачественно, в принципе, невозможно. Поэтому вот основное – это женское население, это щитовидная железа, молочная и гинекология. Ну, вот, хорошо, вот так вот. Хорошо, влаштувався, всіх жінок до себе запрошую, розумієш? А, Олег Володимирович, сьогодні буквально в мене була розмова з приятелем, який каже, а як можна записатися на МРТ, так, щоб перевірити все, і щоб, ну, просто для профогляду, далі, щоб переконатися, що жодного раку не існує. Ось наскільки можливо пройти МРТ всього і бути впевненим, що жодного раку не існує в людині, як в якості профогляду, чи можна використовувати даний метод? Технічно можливо все. В якості профогляду МРТ можна використовувати, але обмежено. Мене, якщо ми говоримо сьогодні саме про скринінг, ми про нього говоримо, то тут, напевно, варто підійти більш до цього питання комплексно. Тому що ми от від одного методу до другого ходимо, від одного захворювання до іншого. Я от спеціально сьогодні обложився всякими паперами, це я не просто так зробив, тому що завжди, коли ми робимо якесь дослідження, технічно, ми можемо зробити воно майже що завгодно. Ми маємо поставити питання, кому і навіщо воно треба. От в мене є бюлетень Національного канцер-реєстру останнього видання за 15-16 роки. Він доступний в мобільному доступі, кожна людина може скачати це в інтернеті, це абсолютно ніяка не секретна інформація. І ми читаємо, я просто сухо зачитаю, да, якби з паперу для того, щоб офіційні дані МОЗ України. Найбільше по тому вагу в структурі онкологічної захворюваності населення України чоловічого населення мали злокисні новотворення легені, передміхорової залози, шкіри, шлунка і товстої кишки. Це в чоловіків. І молочної залози, шкіри, тіла та шийки матки і товстої кишки – це у жінок. От, відповідно, з цієї ситуації ми можемо починати танцювати. Ну, шкіру ми відкидаємо свого роду зразу, тому що
рання діагностика захворювань шкіри – це огляд самого себе. Людина кожна може і мусить дивитися на себе в дзеркало, що там з нею відбувається, і в випадку потреби звертатися там, до онколога, до дерматолога. Людина, так, звичайно. Ми далі можемо просто-напросто рухатися і мусимо рухатися по саме структурі захворюваності і, що не менш важливо, по структурі смертності. Яка, звичайно, трошки відрізняється від структури захворюваності, але вона показує ряд небезпечних тенденцій. Наприклад, уже в віковій групі від 19 до 29 років, тобто дійсно молодих людей, помітне місце в структурі смертності займає рак молочної залози. То, про що говорив Віталій Олександрович. Звичайно, жінок, чоловіків, якщо хтось не знає, глядачів, також буває рак грудної залози, але значно рідше, 100 разів рідше, чим у жінок. Відповідно, вже у молодої когорти виходить на значне місце в жінок скрінінг рака молочної залози. Методика скрінінгу у молодих жінок все-таки першим методом передбачає УЗД. Вже тому що ми не можемо 25-літнім людям, жінкам всім в популяції, рекомендувати скринінг мамографічний. Немає даних, які підтверджували то, що це дасть їм перевагу якусь потім в ранньому виявленні захворювання в виживанні, але ми провокуємо акумуляцію дози, тобто то, що людина за життя накопичує достатньо велику дозу, якщо вона буде, починаючи там з 18 років, кожного року проводити мамограму. Ну, саме тому і вона рекомендована з певного віку. Добра поправочка по поводу віку. По возрасту плотність молочної залози не дозволяє з точною діагностичною цінністю оцінити залізисту ткань молодих дівчат, жінок. Тому діагностична цінність мамографії при плотності залози знижується. Відповідно, ми отримуємо багато ложноотрицательних і ложноположительних результатів. Ну, тому в даному випадку використовується УЗІ... не так часто в молодому віці, а використовується чисто по призначенню мамолога в таких випадках. Ми зараз не, ми зараз не говоримо про випадок, коли в жінки є вже якісь підозріли. Ми говоримо про скринінг. Про скринінг це означає маса людей, популяція там, міста, району, області, країни, континента, і відповідно ми маємо максимально швидко в них виявити ці захворювання. В пізнішому віці, знову ж таки, на лідируючі місця виходить товстий кишечник, виходить легені, особливо в чоловіків, там значний, досить агресивно себе веде рак легенів чоловіків в пізньому віці. Яким чином ми це можемо виявляти? Що стосується рака передміхурової залози, наприклад. Тобто тут скринінгом все-таки буде тест, який пов'язаний там, з здачею там, ПСА. Тест ПСА, про який ми тест говорили. ПСА, але знову ж таки, діагностичне, візуалізація діагностична включається тут на першому ж етапі. Тому що є УЗД, як метод візуалізації першої лінії. УЗД для передміхурової залози не є ідеальний метод. Тобто якщо в людини, ви це розумієте, глядачі, цього, напевно, можливо, напевно, не знають. Якщо ви пішли на УЗД передміхурової залози і вам сказали, що у вас там все добре чи майже добре, це не означає, що у вас немає раку передміхурової залози. Там трошки інша схема, але воно повинно бути першим методом для виключення інших захворювань. А також під УЗД-контролем, звичайно, дуже зручно, і зараз це золотий стандарт, проводити біопсію передміхурової залози. Знову ж таки, це ціла тема для окремої передачі, біопсія передміхурової залози, коли її робити, як і так далі. Але цей скринінг повинен бути. І от є досить цікава, наприклад, цифра. Ну, я не знаю, я покажу зараз таку табличку. Я її знайшов на одному поважному сайті, вона в такій ігровій формі зроблена. От бачите, внизу написано «Простата». 99,6. Це процентне співвідношення людей, яким в західних країнах виявляють рак передміхурової залози на ранніх стадіях, коли неефективно піддається лікуванню. Таким чином, смертність від раку молочної передміхурової залози в цих країнах надзвичайно низька, тому що його рано виявляють і починають лікувати. В той же час в Україні, по даних оцього самого канцер-реєстру, який є нашим офіційним документом, якому ми мусимо вірити, Чекається вся статистика. Існує значна досить смертність від раку передміхурової залози. Тобто ми не треба дуже мати великий аналіз проводити, щоб зрозуміти, що причина в тому, що в них цей ефективний скринінг існує, а в нас його не існує. І знову ж таки, якщо ми підемо до результуючої частини даних канцер-реєстру, є дуже цікавий абзац. Я зачитаю його повністю, він короткий. Порівняння отриманих показників смертності захворюваності з аналогічним зазначенням країн Європейського Союзу показало, що їх величина в 1,5-2 рази перевищує такі при новоутвореннях передміхурової залози, яєчника, колоректальних новоутвореннях у
хворих обох статей. Це означає, що в нас в два рази більше людей помирає від рака передміхурової залози, ніж в Європейському Союзі. І причина цьому ціна всього одна. Відсутність, як такого, організованого скринінгу рака передміхурової залози в Україні. Коли ми його організуємо, у нас показники опустяться до їхніх. Тобто на це, ну, насправді, величезна проблема. Якщо ми, знову ж таки, будемо говорити далі про так звану важку діагностику. Да, УЗІ дуже добре для щитовидної залози, для молочної залози, для яєчників. Є зараз хороші методики розроблені скринінгу рака яєчників за допомогою УЗД, які дозволяють досить активно відсікати групу, скажімо, ризику і вже тоді проводити там повноцінну подальшу діагностику. Да, там вже нам треба МРТ. Ну, для яєчника супер це МРТ. КТ, тобто там вже ми включаємо повний арсенал своїх засобів. Технічні засоби у нас достатні. Тобто питання просто, да, кому це робити. Дві величезних проблеми – це є рак, колоректальний рак, рак товстої кишки і рак легенів. Отут, на жаль, УЗД, який є прекрасним методом, чи рентгенографія, скажімо так, доступні дешеві методи тут не працюють, навіть як скринінгові. На жаль, це об'єктивна реальність. Тобто, знову ж таки, якщо цю табличку, яку я демонстрував, я ще одну продемонструю, я готувався. Да. От є отака табличка, так само. І от крайня от з цієї сторони, от я показую зараз, ось вона. Стовпчик оцей верхній, самий темний, це є процент виявлених раків легень на пізніх стадіях. Якщо ви бачите, для молочної залози, передміхорової залози, колоректального раку, там процент виявлених в пізніх стадіях захворювань невеликий, то для раку легень він дуже великий. Притому ця цифра однаково велика не тільки в нас, а й в західному світі. Тому що виявити на ранній стадії рак легенів з допомогою флюорографії неможливо в принципі. Тобто, в принципі, ну, ця флюорографія, яка в нас зараз є в стандартах, вона, ну, вона застаріла. Вона насправді тягне з нашого державного бюджету величезні кошти, тому що часом на конференціях люди доповідають, і ми думаємо, що флюорографія – це безплатно. Для нас це безплатно. Для бюджету це дуже дорого, тому що це маса флюорографічних обстановок, апаратів, на яких працюють люди, на які витрачаються реактиви, на які витрачаються електроенергії, які обслуговуються, і потім це виходить величезна сума. Якщо поділити цю суму на кількість виявлених раків легенів, то вийде, що це навіть з точки зору фінансової доцільності для держави, тобто для нас, ми платимо ці податки. Це не найнебезпечніше, можна отримати результат здоровий, да, тобто, а потім виявиться наступного дня, що занедбана стадія легенів є, я рентгенолог, яку не видно на флюорографії. Я починав працювати на оцих от звичайних апаратах, на цих флюорографах, тобто я це все сам робив, своїми очима бачив і свій підпис під цим ставив. І ну, флюорографія – це для раку легенів не метод взагалі. Можливо, вона там щось дає в плані раннього виявлення туберкульозу, і то дуже сумніваюся. Ну, але ми зараз не про це говоримо. Раннього виявлення пізнього туберкульозу. Щось таке. От, в результаті почали досліджувати, як же ж раніше виявляти рак легенів, і пробували використовувати рентгенографію. Це вже краще. Тобто робити повноцінну, нормальну рентгенографію в двох проекціях знімки грудної клітки, і тим не менше все одно якихось суттєвих даних не отримали. В результаті зараз були проведені дослідження, я спеціально собі відкрив, тут є так само дані, на жаль, не можу показати глядачам, ну, придеться їм повірити мені на слово, що останнє велике дослідження, яке було в Сполучених Штатах Америки, протягом 7 років, з 2 по 9 рік, 2002-2009, вони порівнювали когорти людей, яким обстежували скринінговою методикою грудну клітку на КТ і на рентгені, тобто робили рентгенографію, і вони отримали 20% зниження смертності в когорті з КТ. Тобто, ну, це для легенів, враховуючи агресивність цієї хвороби через те, що ми її пізно виявляємо, це величезний прорив. Тобто, де-факто, ми зараз приходимо до розуміння того, що єдиний спосіб ефективного скринінгу рака легенів – це є комп'ютерна томографія. І зараз я трошечки зроблю паузу для того, щоб просто нагадати, хто в мене в ефірі, а то я так вклинитися маю. Отже, в мене Віталій Цимбал, лікар УЗД діагностики Українського центру томотерапії, та Олег Горошенко, завідуючий діагностичним відділенням Українського центру томотерапії. Нагадую про існування телефону багатоканального, за яким ви можете, власне, також дізнатися, яким чином можна пройти скринінг і ті програми, які існують, в тому числі на базі Українського центру томотерапії. Телефон цей 0800 30 15 03. 0800 30 15 03. Також я
Нагадаю про існування телефону для надсилання смс-запитань, враховуючи те, що наші телефони просто для ефіру не працюють, то це майже єдина можливість до нас написати запитання. Це 063-270-96-76. 063-270-96-76. А також користувачі Фейсбука можуть знайти мою сторінку Андрій Гардашніков і надіслати якесь приватне повідомлення. Я також намагаюся слідкувати за ними. Якщо будуть запитання, я їх колегам передам. Якщо не забув через те, що я тебе перебив. Ні, звичайно, не забув, тому що насправді це дуже гостра, це болюча свого роду тема. Тому що є статистика, яку я зачитав, з якою кожен може ознайомитись, офіційна статистика світова, українська. Про той самий рак легень, якщо ми вже про нього говоримо. І виходить, ми зараз прийшли до розуміння того, що єдиний ефективний спосіб його рано діагностувати – це зробити комп'ютерну томографію. Тут, звичайно, є зразу ж людей два застереження. Перше – це коштує грошей. Дорожче явно, чим рентгенографія чи флюорографія, яка в нас безкоштовна якоби в Україні. І друге – люди бояться, власне, іонізуючого опромінювання. Що да, я там пройду комп'ютерну томографію, а в мене там нічого не виявиться, а я отримую дозу. З фінансовою складовою нічого не поробиш. На жаль, знаходити ефективно на ранніх стадіях цю хворобу не за допомогою КТ зараз немає. Тобто єдиний спосіб – це КТ, і воно коштує грошей, але таке життя. Тим не менше, якщо ми знайдемо цей рак легені на першій стадії, то там п'ятирічна виживаність там 99,7%. Тобто практично від нього можна повноцінно вилікуватися, як і майже від будь-якого раку, який знати на першій стадії. І на порядок дешевше. Якщо ми знайдемо його на четвертій стадії, то цифри виживаності там дуже сумні. Відповідно, це можна дуже довго лікувати, і не факт, що це буде успішно. Угу. Тому тут людина має для себе зважити, і зараз, от наскільки я знаю, в Великобританії на повному серйозі обговорюється прямо не там в парламенті їхньому проєкт державного скринінгу раку легень з допомогою КТ. Так само єдиний аргумент, поки що, який от вони, чому вони до цього ще не прийшли, це ціна. Ну, але знову ж таки, якщо навіть це немає державної програми, то кожна людина може, якщо вона турбується про своє здоров'я, самостійно звернутися і зробити це обстеження. Тут знову-таки треба зауважити, що на відміну від, от Віталій Олександрович говорив, рака молочної залози, рака щитовидної залози, які молодіють, рак легенів – це все-таки рак старшого покоління. Тобто вкрай рідко він зустрічається до 40 років. В основному це когорта 50+. Частіше, хоча, на жаль, я... Буває, так, звичайно, але якщо ми візьмемо, звичайно, зустрічається, але якщо ми візьмемо от загальну кількість цих хворих, а їх досить багато, є статистика, то переважна більшість – це все-таки старша категорія людей, тобто, в принципі, є смисл починати ці скринінги десь з віку, так само, 40-45 років, є навіть ці рекомендації залежно від того, чи курить людина тютюн, і там ще від деяких моментів. І, відповідно, тоді це може бути ефективно, це може дозволяти рано виявляти це захворювання. Тут теж треба врахувати питання частоти. Так само питання частоти, воно є науково обґрунтованим. Це не просто тому, що хтось там, от доктор Горошенко, чи Гардашніков, чи Цимбал от так захотів. Є цікаво, є проведені великі дослідження. Так от, встановлено, що середній термін подвоєння об'єму злоякісної пухлини легенів складає 400 днів, тобто, грубо, рік. Таким чином, якщо ми бачимо в легенях людини, яку ми скануємо, легеневий вузлик, це теж буває нерідко. Після перенесених пневмоній, якихось туберкульозів, просто без причин, не так це буває рідко. Ми повинні його спостерігати. Тому що ми розуміємо, що якщо це рак, то він за рік збільшиться вдвічі. І таким чином, а саме оце збільшення вузла вдвічі, плюс-мінус, звичайно, це назначає математично точно в 2,0, а не в 1,8. Звичайно, треба це все розуміти. Є для нас ознакою того, що цей вузол є поганий, і його треба там чи якусь біопсію робити, верифікувати, чи зразу йти там на операцію. Знову-таки, це вже потім вибір лікувальної тактики, це вже хліб і робота, і, власне, царина онкологів. Але зато ми маємо чітко науково обґрунтовану, скажімо, схему роботи з пацієнтами, які потенційно можуть мати рак легень. Треба починати скринінг в віці 40-45 років і проводити його комп'ютерну томографію грудної клітки щорічно. Це дозволить виявити рак легенів на ранній стадії і, відповідно, його ефективно вилікувати.
іншого, на жаль, способу, дешевшого, простішого це зробити, зараз не існує і в Озору в майбутньому не з'явиться. Маю одне смс-повідомлення, скоріше не запитання, а скоріше репліка. Ви не думаєте, що проблема в тому, що в Сполучених Штатах Америки ціль предотвратити і вилічити, а в Україні заробляти гроші, чистий бізнес? Ось так, такої думки, скажімо так, наш слухач або глядач, що виявляють в Сполучених Штатах Америки рак на більш ранніх стадіях через те, що в них є така мотивація, а у нас в Україні стоїть одна мотивація заробити грошей. Мотивація бути здоровим – це мотивація кожної людини. Ніхто не заставить вас займатися спортом, відмовитись від шкідливих звичок чи слідкувати за своїм здоров'ям. Це може зробити тільки людина самотужки. Ну, а якщо казати про лікувальні заклади, або державні, або приватні, да, то ми не відмовляємо пацієнту з ранньої стадії чисто для того, щоб потім заробити на ньому більше грошей. Ну, це собі уявити важко. Да? Тобто, ми, ну, тобто, якщо людина каже, що у нас більше занедбаних стадій через те, що ми хочемо заробити грошей, ми це медицина взагалі України, я маю на увазі, да? То тоді всі медики відправляли б ранні стадії, поки вони не підростуть. І не лікували б їх, да? А ми залюбки беремо ранні стадії на лікування, ми дуже хочемо, да? І ми б'ємося об цю скалу з року в рік. Ми всіх закликаємо саме проходити скрінінг, профілактичні огляди і так далі. Да? Не через те, що нам цікаво було б отримати занадбані стадії, а навпаки хочеться, щоб люди обстежувалися якісно. І це я вже дискутую, скажімо так, з автором смс-коментаря такого, да? Ну, звичайно, тобто... Я не можу сказати, що в Україні є така мета занедбані випуски. Якщо Америку взяти, чи той же самий Європу, це все просчитано на рівні государства і по фінансам теж посчитано. Тобто знайти ранню стадію і пролічити її, вилічити, і далі наблюдати гораздо дешевле, ніж потратити гроші. Там є система мотивації, до речі. Ні, так, я хочу просто знову таки, якщо вже ми так ставимо питання, то тут є цікавий момент. Я ще хотів розказати, думаю, що зараз розкажу, ще про скринінг товстої кишки, яка теж величезна світова проблема, тому що це українська. Але от в мене так само тут є там, присвячена цьому література, і вони дуже цікаві фрази пишуть про те, що ці всі скринінгові програми зараз навіть порівняльні проводяться за гроші пацієнта. Тобто, насправді, на сьогоднішній момент ніде страховка не покриває такий скринінг. Тобто, що сказати, що це було в чиїхсь інтересах. Тобто, пацієнт, який просто приходить там кудись в госпіталь, йому пропонують за його кошти пройти отаке-то дослідження скринінговою метою. Тобто, грубо кажучи, саме що в Україні. У нас ніхто за руку не тягне нічого проходити, але будь-яка людина може прийти в госпіталь і скринінговою метою пройти обстеження. Тобто, в принципі, тут ми, ну, на тих самих позиціях, що вони. В них це можна зробити, але не обов'язково, але це в інтересах людини. І в нас це можна зробити, не обов'язково, але це в інтересах людини, яка таким чином може убезпечити своє здоров'я. У нас буквально залишилося до кінця ефіру 7 хвилин. У нас на все про все, для того, щоб проговорити про скринінг раку товстої кишки, і для того, щоб бодай два слова сказати про мету існування трейлера, його, я хотів би, щоб все пролунало, да? що це таке, для чого існує, яким чином воно працює. У нас, власне, ну, 6 хвилин, потім 2 хвилини на прощання. Ну, я за 2 хвилини, я думаю, справлюсь з товстою кишкою, тому що, якби, якщо ми, кажу, рухаємося по актуальності. Знову ж таки, скринінг раку товстої кишки – це колоноскопія. Колоноскопія – це коли в товстий кишечник через анальний отвір вводиться відповідно колоноскоп і оглядається товста кишка. Методики хороші, вони є, вони доступні, вони не є там дороговартісними по ціні, але, по-перше, вони пов'язані з неприємними відчуттями для пацієнта, це дуже важливо, багато хто їх не може просто витерпіти. По-друге, все-таки вони пов'язані з невисоким, але ризиком ускладнень, тому що існує ризик там перфорації цієї самої кишки, тобто пробиття її стінки колоноскопом і так далі. Тому, знову ж таки, в світі вже досить давно активно використовується скринінг раку товстої кишки з допомогою комп'ютерного томографа, так звана КТ-колоноскопія. Коли робиться по певній програмі, ну, це теж тема цілої окремої розмови, як це робиться, як це зробити правильно,
але з допомогою КТ це робити можна, це широко практикується, і по останніх даних американських, для цього особливо багато, де ці скринінгові програми активно працюють, результати, які вони показують, ну, як мінімум, не гірші, ніж результат традиційної колоноскопії, але пацієнти не отримують ускладнення, пацієнти не отримують такого дискомфорту, який вони отримують при цих дослідженнях, і при цьому рівень виявлення власне раку не нижчий. Тому це також можливо, це також можна і треба робити, таким чином убезпечуючи себе від одної з страшних проблем – раку товстої кишки. Отже, Віталій Цимбал, лікар УЗД діагностики Українського центру томотерапії, і Олег Горошенко, завідувач діагностичного відділення Українського центру томотерапії. Ще раз нагадаю, телефон кол-центру для того, щоб ви могли поставити свої запитання, якщо вони у вас виникнуть, вже планові запитання, 0800 30 15 03. Ну, а знайти сайт, я думаю, достатньо легко. В Гуглі набираєте Український центр томотерапії, сайт одразу вже знайдете. І все ж таки три слова стосовно трейлера, що це за дивина така, да, їздить по області, машина діагностична, що робить, для чого і яким чином працює? Да, це наша, значить, програма Українського центру томотерапії. Це є мобільна медична консультація, як вона називається. Це є, да, де-факто трейлер, який рухомий, який перевозиться з одного місця в друге, залежно від того, звідки є заявки і так далі. Він укомплектований УЗД-апаратом експертного класу. Відповідно, там знаходиться лікар УЗД. Він укомплектований сучасним цифровим мамографом, який, відповідно, дозволяє робити якісні, хороші мамограми. Таким чином, дозволяє проводити скринінгові дослідження при ряді патологій. Перш за все, це молочна залоза, то, про що ми говоримо. По-друге, звичайно, скринінг для виявлення захворювань червоної порожнини, тазу, того самого рака яєчників, рака щитовидної залози, якщо ми говоримо саме про те, що статистично переважає от в українській популяції. Ну, Віталій Олександрович там періодично знаходиться, він може кілька слів додати. Ну, в программу скрининга у нас входило, мы уже выезжали неоднократно, и первые были, это бесплатно, это социальный проект был. В обследование входили после 40 лет, это маммографическое обследование, плюс УЗИ молочной железы, щитовидная гинекология. То есть все пациенты были обследованы по основным высокой, скажем так, заболеваемости органам. Да. Основное количество было это женщины, мужчин было мало, потому что про легкие уже говорили, к сожалению, КТ там нет. Обследовали щитовидно-молочную гинекологию, маммографию. Соответственно, часть пациентов при выявлении патологии требовались дообследоваться в виде биопсии или консультации маммолога. Это все приглашалось, опять-таки, в стенах уже центра томотерапии это все делалось. То есть было выявлено, сказать много не скажу, но процентов, наверное, до 5-6, да, если я так не ошибаюсь. Ну, правда, из общего количества, то есть было выявлено рака молочной железы, щитовидной железы и гинекология. Соответственно, как бы в общем, и там из обследованных, грубо говоря, 1000 человек, да, там 15-20 человек вроде как и немного, но этим 15-20 человекам, женщинам, которые ходили, не знали об этом, жили полноценной жизнью, и найденное на ранних этапах, они уже прооперированы, приходят уже на контроль, и вот с лета довольны, счастливы, живут полноценной жизнью. И лечение заняло, ну, то если образование находившееся там сантиметра полтора, лечение занимало порядка там месяц-два. Все, они все довольны, все счастливы, без... Власне, можливості в області на серйозному експертному рівні займатися скринінгом існують. Да, і лабораторні для здачі ПСА, можливо, не в кожному районі, але тим не менше дізнатися у свого сімейного лікаря, можливо. Да, і пройти КТ можна, так, це не є дешево, не є безкоштовно, але тим не менше. Да, і можна пройти УЗД-діагностику, пройти мамографію. Головне, щоб люди все ж таки пам'ятали, що поки вони не будуть дбати про своє здоров'я, ніхто, власне, за них не попіклується, тим більше на сьогоднішньому етапі, хоча, можливо, розвинемось так, що станемо архісоціальною країною, і нам держава все забезпечить, не впевнений, правда, в цьому, але тим не менше, будемо сподіватися. А про себе ви можете подбати. Моїми гостями сьогодні був Віталій Цимбал та Олег Горошенко, представляли Український центр томотерапії, програму «Радіо Майдан. Сімейний лікар». Для вас провів Андрій Гардашніков. На все добре, до наступної середи. Будьте здорові!